14 листопада у світі відзначають День боротьби з цукровим діабетом. Цей день служить нагадуванням всьому прогресивному людству про те, що поширеність захворювання невпинно зростає. В Івано-Франківську з цієї нагоди проходили різноманітні акції. На одній із таких побувала наша Ольга Гриців. Діабет – не вирок. В Івано-Франківську в день боротьби з цукровим діабетом відбулась акція для усіх тих, хто бажав перевірити свій рівень цукру в крові, а також тих, хто хворий на цю недугу. Відтак у холі Прикарпатського університету усі бажаючі могли поміряти тиск, перевірити рівень гемоглобіну, а також проконсультуватись з лікарем. Тут можна буде отримати консультацію лікаря-ендокринолога. Прослухати зараз будуть науково-популярні лекції про цукровий діабет, про харчування, про спосіб життя, тому що діабет – це не хвороба, це і спосіб життя. Статистика хворих на цукровий діабет в Україні є далеко не втішною. Близько 1 мільйона людей хворіють на цю недугу. Цукровий діабет з кожним роком все збільшується в світі. На кінець 2013 року це 392 мільйони всіх людей з діабетом. Всесвітня організація охорони здоров'я прогнозує, що до 2035 року кількість людей з діабетом може збільшитися до 592 мільйони. В Україні це більше 1 мільйона хворих на цукровий діабет. Якщо говорити за нашу область, це біля 40 тисяч. Петро про свою недугу, цукровий діабет, дізнався близько 4 років назад. Каже, спочатку для нього це було шоком, але потім активно взявся за лікування. Зараз чоловік почувається добре, переживши спеціальну операцію. З впевненістю може сказати, діабет – це не вирок. Методи заключаються в тому, боятися не треба, це просто зменшує стошнунок, він просто ушивається. Тобто це не ріжце, він просто вшивається, так ви вшиваєте одяг. Ви берете частину одягу, склали, зшили. Дієти нема ніякої. Тобто я можу харчуватися за рахунок того, що стає менше шлунок, ви стаєте менше їсти і відповідності діабет у вас компенсується. А ще окрім всього, у холі університету було організовано спеціальну виставку дитячих творчих робіт. Ольга Грицьва, Андрій Кімачук, новини телеканал РАІ.